Вітання, морозчик сьогодні, гуляємо знову на природі, але сьогодні гуляємо у нас на підгір'ї, є така гора, будемо йти, трішки вам покажу. Ось йшли і знайшли тваринки, яблучками частуються, геть все розрили, мороз, треба їм якось виживати. Ось так дивлюсь, геть все розривають і смакують. Кому-кому, тваринкам важко в такий період. Сьогодні вже мороз мінус 11, а на ніч ще більше передають. Ну, ось такі красі ми гуляємо. Зверху там на горі сосни, дуби є. Тут багато таких яблук у нас, дичок. Терен росте. Тут недалеко у нас сад. Є колгоспний. Раніше був колгоспний, зараз він не чинний. То понарасцівало з цих дичок тут дуже багато. Ну, хоч тваринкам є що ласувати. Ягідок вистачає різних. Ось так прогулюємось по природі. Наші місцеві. Трішки вам покажу місцевості своєї з іншої сторони будинку. Це також неподалік нашого села. Гуляємо, дихаємо свіжим повітрям. Можна робити лижний курорт, червона траса буде. Ух, клас! Мороз не змесить. Туди-сюди пробіг. Так гарно виглядає сонечко поміж дерев. Хочу вам показати, тут у мене такий спогад є. Чоловік нагадав, сміється. Я тут колись вчилася ставати на лижі з цієї гірки. Зараз вам покажу. Ось так зверху і їхала донизу. Це, звичайно, була ще та комедія. Я вам ставлю відео архівне, знайшла так смішно. І покажу. Посмійтесь і ви разом зі мною. Зачекай, зима. Зачекай. Повітряна тривога. Будемо йти додому. Прогулялись, подихали свіжим повітрям, попили кави і попрямуємо. Дякую, що були з нами. Тримаємося.